Для сильної духом людини немає нічого неможливого. Герої документальних фільмів «Сильні» другий сезон надихають і додають впевненості, що будь-які труднощі можливо долати. Вони щодня мотивують себе рухатись вперед, стають сильнішими, перемагають свої страхи та упередження суспільства. 12 особистих історій від людей, які ламають стереотипи, пробиваються крізь обмеження. Люди, які надихають, живуть серед нас. Дивіться в ефірі регіональних телеканалів «Суспільного». «Сильні» – другий сезон.